Вітам, вітам, мої друзі, від Зови. Розмовляємо о творчості, о життю, о реалізації в тим життю. Перед тим я нагрівала фільмики, в яких в останніх фільмах мовила о такій сіті соціальній, як Інстаграм, де я виставляла свої образи і біжутерію, здіньте біжутерії. І набила немало субскрибентів, але ністети руху такого, як би мові ще, економічної реалізації не було відать. І для того цілий час застанавливаємося, що я, як малярка, повинна далі робити, щоб мої праці були потрібні чоловіку. І остання дуже заангажувалась в робінні копій стародавніх майстрів. Наприклад, цей образ. Прошу побачити. Розміром на плутні 24×60. Ну, ністети монітор не може показати кольори цього образу. Я трошки навіть приємно заскочена, що копії у мене робимося. Не зле. Роблю по технології стародавніх майстрів. Отак можу. Прошу побачити. То копія артисти Сесіль Кеннеді. Артист з Великобританії, він вже не живе. Він робив копії. Сесіль Кеннеді. Прошу побачити цей другий образ розміром 18×24. Теж зроблений на плутні олійними фарбами, дуже такими пензелками. Правда, пензлями я працюю синтетичними. Ну, я здобила цей образ з таку раму підстарать. Для того, що, наприклад, в Ніці я хочу з такими образами стояти, там дуже цікаві тарги антиків. Ну і дуже дуже тих стародавніх образів або рам, ну може якось вийду в їх клімат. Знову мовлю. Цей образ ангельського артисти Сесіль Кеннеді. Так. Копії. Я бачила, що я роблю дуже добре копії, для того в дитинстві теж копіювала дуже образів і не зле мені йшло. А зараз мислила, о ні, не буду вертатися до копій, для того, що то не моя праця, я не зможу себе там реалізувати як творча особа. І для того я унікала копії, хоча дуже дуже робила ж, малювала з образів інших артистів, училась на них і так далі. Але щоб копії робити на спредаж, тим паче стати мішем, можливо, в тій дідині, для мене то було трошки стан такої медитації, стан такого успокоєння. І працюю, мовлю, в техніці стародавніх мішем. І останнє, коли я почала робити копії мертвої натури, наприклад, Сесіль Кеннеді, або інших, покажу пізні, роблю такий дуже образ з виногроном, і була заскочена. Заскочена самим процесом творення. Мисляла, копія, то не буде визивати таких такого знесення стану, але я помилилась. Коли я робила копію, ну, наприклад, того артиста або подобне до нього, то я впадала в такий транс медитації, транс успокоєння, транс гармонії, то мені дуже сподобалось.
Tworzyła bardzo szybko, na ile możliwe. Bardzo fajnie u mnie to szło. No, przed tym na YouTubie przeglądałam lekcje, dzięki którym można było poznać techniku starodawnych majstrów, no, na przykład holenderskich, jak oni tworzyli. To taka mnogowarstwowa malarstwo. Ja na tych obrazach też to robię i była przyjemnie zaskoczona. I tak, pokazuję wam, dlatego że teraz ja zaniosę te obrazy do galerii w centrum Wrocławia na Olawskiej. Kopie obrazy według Cecil Kennedy. Na razie. A tak będę robić różnych innych mistrzów. Ten obraz mnie bardzo podoba się. Super. I mnie wydaje się, pasuje ta rama. Może za bogato, ale możliwe. Wystawiła w Instagramie ten obraz, ale zrobiła pierwszy raz komórkę i nieciekawa. A wczoraj robiła znowu, już jego skończyła, wszystko. I bardzo mnie spodobał się obraz. Możliwe drugi raz wystawię. Dlatego, że widoczna różnica. I tak. Uczę. Wnikam w techniku starodawnich majstrów i kształtujesz w kierunku robienia kopii wybitnych artystów, no, ciekawych artystów, które mnie malarzy, które mnie fascynują, ale podoba się mnie kopie starodawnych martwych natur. To mogą być kwiaty, owoce, winogrona, butelki z winem. Bardzo fajnie maluje się butelki z winem na obrazach. Także szukam dalej. No niestety Instagram mnie troszeczkę zawiódł. Ja myślała, będzie zaciekawiona, że ludzie nie tylko będą oglądać, lajki stawiać, podpisywać się na ciebie, ale będą nabywać. No nic z tego, za 2 miesiące nie nabyła ni jednego kupca, subskrybentów, tak? A kupca mnie wszyscy podziwiają, to nic z tego. Może ja za szybko. Ale myślę, zacznę wystawiać w galerii. Teraz jadę do galerii, żeby zdać te obrazy. Ja już rozmawiała z właścicielką pani Krystyną i ona była przyjemna, też zaskoczona moimi pracami. Później, kiedy pojedziemy do Nicei, ja będę tam malować, będę zdawać prezentować, też będę zdawać po galeriach, a także na targach antyków. No, to nie mniej więcej starodawnie obrazy będą pasować. Twórzcie, szukajcie. Ja nie myślała, nawet sama nie myślała, że w robieniu kopii starodawnych majstrów można znaleźć taką satysfakcję, taki spokój, taką falę uniesienia, ja bym powiedziała. Jeżeli kogoś znów będzie ciekawie, to ja będę rozmawiać o tej technice starodawnych majstrów. Będę rozmawiać, jak ja maluję. Może pokażę. Zobaczymy. Do widzenia. Do widzenia.